В Івано-Франківську з наступного року збільшать виплати дітям з інвалідністю. Таке рішення було прийнято на одній з останніх сесій міської ради. Надбавка становитиме 638 гривень. Мова йде про дітей, які належать до так званої підгрупи А. В обласному центрі таких діток майже 1000. Нагадаємо, що окрім згаданої щомісячної надбавки, вони регулярно отримують державну соціальну допомогу у розмірі 1452 гривні. Збільшити виплати міські чиновники вирішили після численних звернень родичів таких діток. Якщо хтось з батьків не працюючий, він отримує на дитину також надбавку на догляд. То і на сьогоднішній день розмір допомоги з надбавкою на догляд на дитинку під групи А віком до 6 років складає 2508 гривень 40 копійок, а на дітей від 6 до 18 років під групи А це є 2876 гривень 40 копійок. Це кошти гарантовані державою, а відповідно цих 600 гривень це місто Івано-Франківськ з свого бюджету буде доплачувати щомісячно цим людям.